Ну що, володарі халяви, отримали заражені ТВ-бокси на кастомних прошивках, особливо там про SmartTube Next, зараз трохи розповім. Це не стосується сертифікованих приставок, ми їх відразу прибираємо. Але що ж трапилось і чому відразу за мною така стаття ФБР і Google знешкодили ботнет і понад 2 мільйонів смарт-телевізорів? Тож беремо щось смачненьке попити і сідаємо, сьогодні будемо теревеніти. На каналі Технозон Україна і Техномагія. Поїхали. Всі, мабуть, бачили мій ролик про те, що я випустив несертифіковану прошивку на TV-Box Stanix TX5+. Зі штучним інтелектом, під Steша TV і, в принципі, все начебто прикольно, але коли ми портували Slimbox, ну це, я тут собі фасад трохи вибрав такий прикольний. Коли ми обрали прошивку для того, щоб робити на її базі Steша TV прошивку зі штучним інтелектом, з нашим голосовим пошуком, ми обрали конкретно Slimbox. Ну, Slimbox, Sandman, все це одного, скажімо так, одного класу прошивки. І коли ми почали їх розбирати і аналізувати, ми там знайшли дуже багато цікавого. Тож, привіт усім, хто використовує Slimbox. Я сам його колись раніше пропонував користувачам, бо не було якоїсь реальної альтернативи. Але зараз я б 10 разів подумав. Перше, ФБР і Google знешкодили ботнет. По-друге, підпишіться, натисніть дзвоник. А по-третє, давайте так. Я трохи буду зачитувати для вас деякі моменти. Зараз виключимо Telegram, щоб він нас не турбував. Поїхали. ФБР спільно з фахівцями Google з кібербезпеки знешкодили ботнет, який працював за допомогою резидентного проксі-сервісу NetNAS. Мережа охоплювала понад 2 мільйони пристроїв, і це все начебто, буває, так? Там і заражені роутери бувають. Основою ботнету став шкідливий набір для розробки програмного забезпечення SDK, вбудований у дешеві пристрої на базі Android. Йдеться про смарт-телевізори, зараз увага, стрімінгові приставки та неофіційні застосунки, серед яких SmartTube Next. SmartTube Next, на хвилиночку. Далі. Після під'єднання до інтернету такі пристрої непомітно ставали вузлами проксі-мережі, власники про це навіть не здогадувались, зловмисники пропускали трафік через домашні IP-адреси, тож система безпеки було важко виявити, і це все начебто прикольно, там написали добре. Google відзвітував про те, що вони вимкнули ці C2 сервери сумісно з ФБР, навіть є Crepson Security репорт про проведену працю, там вони розповіли, як це працювало. Але там було не все так просто. Там не тільки був ботнет, який там міг займатися для обходу блокування, для проксування і інші моменти. Там були засоби для проведення DDoS-атак, при тому, що і на нашу інфраструктуру також. Там були засоби для взламування паролів, для парсингу паролів, для підбору паролів, брут-метод і ще безліч різноманітних моментів. Тепер далі. Ми прочитали безліч різноманітних статей і зіштовхнулися зі старою статтею про BadBox 2, який я вже розбирав на своєму каналі і доказував, що як там можна було перевірити TV-Box на зараженість. Тут ніхто перевірити TV-Box не може, поки не розбере прошивку сам. І саме прикольне це те, що зазвичай на BadBox старий цей ботнет було зараження лише окремих TV-боксів на окремих прошивках прямо з Китаю. Це були мало такі використовувані TV-бокси, X90, X96 Mini, нефіга собі, це широкий, поширений X96Q, TV-бокси, там KM9 Pro ще до сертифікації, там різноманітні, там MX10 Pro, які зараз продаються чомусь у Тіктоці, люди їх грибуть, а це все TV-бокси, які заражено потенційно. Тут же ж пішло далі. Ми почали розбирати прошивку і знаходимо там декілька експлойтів. Дуже вразливих. По-перше, ми опублікували, зараз покажу наш пост у нашому телеграмі, Технозон Україна, і я описав відразу. У чистому Slimbox було знайдено предвстановлений рустор. Не у всіх прошивках Slimbox він є, але він був у системному розділі. Зараз почну поясняти, що це означає. Його маніфест містить дозволи на інтернет, автозапуск, фонову синхронізацію,
перегляд встановлених застосунків, встановлення та видалення АПК, а також запит статистики використання застосунків. Рустор мав системну предустановку, мережевий доступ, автозапуск і дозволи, які потенційно дозволяли віддалено взаємодіяти з російською інфраструктурою ВК і Рустор. Це означає, що прошивка мала потенційний канал віддаленого збору даних і керування з застосунками через російську екосистему ВК Рустор. Ми не стверджуємо без мережевої експертизи, що дані вже передавалися, бо це прошивка була нова, я тільки її розібрав, але сам факт наявності такого компонента в системній підустановці є. Ми цей ризик прибрали у прошивці, але усі ризики я прибрати не можу. Я тут привів, які він доступи має. Там стояв і інший стор, Aptoid так званий, але в ньому не було таких великих дозволів, як стояв у Рустор. Вибачте, навіщо Рустору збирати контактні дані? А зазвичай прошивки чисті, вони мають AOSP основу, у яких спочатку зашита можливість зберігати у собі контакти із вашого Google аккаунту. Це дуже-дуже простою мовою. Давайте поїхали далі. Ми проаналізували це все, і от якщо ви мені не довіряєте... А от тепер вам ось така цікава вставка. Ну, ви ж, мабуть, не повірите, тому що я кажу, тому перед тим, як дивитись далі, я вам покажу реальний кейс зараження ТВ-бокса, конкретно на сторонній прошивці Slimbox TV. Ви зараз бачите вставку, що ми записали нову прошивку, просто повністю нову. І я її зараз вмикаю, цей ТВ-бокс. І поїхали. Так, увімкнули. І нехай подивимось, що в нас там буде. Нам прийдеться сидіти і дивитись, максимально чекати, поки він, я взяв вже пульт, поки він завантажиться, щоб ви бачили, що все робиться максимально у прямому записі. Ну, я записую все, що дійсно відтворюється на ТВ-боксі. Зараз чекаємо первинної встановки, ми налаштуємо, а потім я візьму свій смартфон. Я вже написав додаток, який зробить ін'єкцію на цей ТВ-бокс, для того, щоб просто-напросто показати вам, що ці прошивки заражаються просто миттєво. Ви скажете, але ж це внутрішні мережі. Так, ви будете праві. Але будь-який додаток, який має можливість керувати АДБ, в ньому є набір АДБ-команд, він зробить все з вашим ТВ-боксом, ну ви ж щось там на шару хочете дивитись, він зробить з вашим ТВ-боксом все, що йому потрібно буде. Ну, приклад, це був SmartTube Next, до речі. Далі. Якщо ви під'єднуєте VPN до якогось, скажімо так, хосту, він під'єднується, на цьому хості можуть просканувати ваш ТВ-бокс. Також. Якщо у вас дирявий роутер, він може просканувати ваш ТВ-бокс. Якщо у вас відкритий зовнішній порт, ну, чи якийсь роутер неправильно налаштований з відкритими зовнішніми портами, і є біла IP-адреса, її також можна відсканувати. До речі, вже принаймні повинно зараз вже увімкнутись. А ну, давайте дивимось. Ну. О, є, все. Я, чесно кажу, я обираю англійську мову. Давайте обираємо мою мережу і вводимо пароль. Ну, так як пульт ще не під'єднаний на Bluetooth, натиснув те, то прийдеться в нас трохи поклацати, щоб ввести наш пароль. Давайте, ой, не ту цифру. Давайте, блін. От ви розумієте, це прошивка знов те. Прошивка, вона трохи така собі сирувата. Давайте, 204.01. Можете дивитись мій пароль мережі, він динамічний, тому мені все одно це тестова мережа. Давайте вмикаємо Done. Конектимо. Я не буду вводити YouTube аккаунт, ну, Google аккаунт. Давайте скіпнемо. Скіпнули. Ну, давай. Що він? Не спрацювала кнопка, бо інфрачервона. Так, Accept. Давайте ще раз Accept. Скіпнемо. І давайте Continue натиснемо. Все, є. Проклацали праворуч і чекаємо на завантаження. А ось тут у нас вже основне меню.
Все. Для того, щоб далі мені щось зробити, мені потрібно просто-напросто відкрити свій смартфон. Я записую вам екран, але вибачте, я буду скривати усі дані, які ін'єкції я роблю. Це все для того, щоб ви розуміли, як це працює. Все, я вмикаю. Ось мій ADB Risk Demo. Натискаю сканувати локальну мережу. І це в нас може робити додаток сам. Просканувавши мережу, ми просто-напросто натискаємо старт демонстрації. І в нас перезавантажується TV-бокс. Все. Мені смартфон не потрібен. Вимикаємо. Вимикаємо і чекаємо. Що ж буде? Перезавантажується. Я навіть не встиг його налаштувати. Мені не потрібен пульт, мені не потрібно нічого. Я просто для вас виведу, от уявіть, до ТВ-бокса ще ніхто не касався, не торкався. Ви його налаштували і все, ви ще нічого навіть не запускали. А вже може бути така ситуація, що він може бути інфікований. Чекаємо. Це нова прошивка, новий ТВ-бокс, не налаштований, жодних задатків не запускався. Жоден. Я тільки взяв і просканував мережу, і взяв і зробив зараження. Давайте чекаємо, чекаємо. Infected. Автоматично. Все. Ми бачимо, що це Google TX5+, тобто він зараз у такому варіанті може завантажити будь-який APK, він може завантажити будь-які дані, будь-які скрипти з зовнішнього інтернету і виконати її без вашої участі. А тепер давайте дослухайте до кінця. Я зробив промпт для соціальних мереж і виклав туди все, що я знайшов. Ви можете його скачати, взяти у нашому опису під цим відео, де, до речі, є перевірені ТВ-бокси, а потім вставити у будь-який ваш шаї. Ну, от я використовую, наприклад, в мене підписка Gemini, я використовую там картинки, малюю, що тут там Polystar, там порівнюю. Ну, коротше, для мене це такий допоміжний інструмент для аналізу якихось даних. Не більше. Довіряти йому на 100% не можу, але якщо ви довіряєте, давайте за допомогою цього зробимо. Я зробив його англійською мовою, виклав усі моменти. Ви можете тут написати там потім переведи українською, а я відразу напишу answer me in Ukraine. Давайте. In Ukraine. І нехай він видасть на той промпт аналіз. І давайте те саме напишемо у DeepSeek. Ви можете скопіювати і подивитись. Давайте. Проводячи незалежний технічний аналіз безпеки наданого кастомного образу прошивки, звіт. Оцінка безпеки прошивки. От ці, хто там використовують прошивку, давайте так. На основі наданих доказів цю прошивку слід класифікуватися як компрометовану на рівні базової архітектури безпеки, unsafe. Навіть якщо розробник не мав зловмисних намірів, поточна конфігурація повністю нівелює захисні механізми операційної системи Android. Тобто ця прошивка, навіть якщо, я ні в якому разі не кажу, що Slimbox це зробив навмисно. Але, давайте так, доведені факти. Тестові ключі та налагоджувальний режим. Параметри, я тут привів усі параметри, вказують на те, що прошивка підписана публічно доступними ключами підпису TestKey, які використовуються під час розробки. Будь-який шкідливий ПЗ, підписаний цими ж загальновідомими тестовими ключами, автоматично отримає системні привілеї Android. Вимкнений запуск безпечного режиму. Тобто, по суті, я також привів ці параметри, обозначають, що ядро системи працює без обмежень безпеки, а сервіс налагодження ADB не вимагає авторизації. Тобто, RSA-ключі вимкнені. Тобто, якщо якийсь заражений роутер є, який сканує вашу мережу, він знаходить відкритий цей TV-бокс, він його заразить, і ви навіть не помітите цього. Далі, будь-який пристрій у локальній мережі користувача може отримати повний root доступ до ТВ-боксу без жодного запиту чи підтвердження на екрані телевізора. Шляхи віддаленого керування та прихованого встановлення АПК. Тут все цікавіше. Прошивка має навмисно створену інфраструктуру, яка ідеальна. Це зараз аналіз шаї. Я просто йому виклав все, що є. От я виклав усі параметри, які я знайшов, а він же це аналізує. Доведені факти. Постійно відкритий мережевий ADB. Тут є, навіть я прописав, які є параметри і які є скрипти. Вони примусово запускають службу ADB на порті 5555 після завантаження системи.
Тобто, навіть якщо він вимкнений був, він запускається і приводить усе до стандартного порту 5555. Не у всіх ТВ-боксах він 5555. Наприклад, у X11 це 1325. Але він приводить до одного порту. Далі, повне вимкнення систем перевірки додатків. Там є окремий скрипт, який цілеспрямовано вимикає захист Google Play Protect та перевірку пакетів інструментами безпеки через системні налаштування. Тобто повністю вимикає перевірку встановлених APK, дозволяє встановлювати будь-які файли через мережевий ADB, потім вимкнення компонентів оновлення та Play Protect, і далі ще вектор примусового встановлення додатків, преінстал, скрипт є преінстал, запускається автоматично з правами суперкористувача через сервіс. Преінстал – це коли ви встановлюєте прошивку, туди може бути зашито все, що завгодно. Потенційні ризики, ми все розуміємо, що він має публічну IP-адресу без брандмаура і, чесно кажучи, ви просто можете на нього встановити у середній мережі все, що завгодно. Якщо у мережу потрапляє заражений пристрій, воно просто-напросто заразить цей ТВ-бокс без жодних промптів на екрані телевізора. А тепер далі. Ризик використовування у ботнетах. Аналіз конфігурації показує наявність усіх необхідних технічних умов для розгортання ботнет-клієнтів або резидентних проксі-серверів на кшталт нещодавно ліквідованих мереж NetNut, POPA або Bedbox. Наявність сторонніх маркетів з підвищеними привілеями у системно інтегровано магазини додатків Рустора та ТВ. Їхні дозволи у цій прошивці є критично небезпечними. Тобто і там потім аналіз, самі прочитайте, якщо захочете. Створення зон, оце саме цікаве, що було створено зони вільного виконання коду, є скрипт Factory Reset, який створює каталог initd, якщо ви займаєтесь програмуванням, ви знаєте, що таке у Linux initd, з повними правами начитання, запись, виконання для всіх користувачів, тобто воно вмикає для них режим 777. Будь-який запущений на пристрої скрипт у цій папки буде виконаний через бінарний файл run-parts під час старту. Тепер давайте уявимо. Якщо якийсь заражений роутер, наприклад, чи якийсь додаток, чи щось виходить у вас там, просто бере, закидує через ADB відкритий порт додаток на ваш TV-бокс, а потім закидує у папку initd скрипт, який при рестарті TV-бокса запускає цей APK, ви отримуєте заражений TV-бокс. Без жодних ознак на вашому екрані. Клас? Клас. А тепер далі. Тут стоїть Рустор, який може технічно а ми всі знаємо, що Рустор, так це ж в нас російська контора, яка контролюється ФСБ. Вони можуть встановити віддалено на ваш ТВ-бокс все, що ви хочете, без жодного промпту. Далі вони можуть закинути у ту ж саму папку initd скрипт, який дозволить запускати, і все. І у вас контрольована мережа, ваша мережа через будь-який тунель, через будь-який VPN, який чомусь українці намагаються на ТВ-бокси ставити. Навіщо? У нас лише заблоковані російські ці сайти. Що ви там дивитесь на тих російських сайтах? І це все є частиною того, що прошивка настільки дирява, що її не те, що в українських реаліях використовувати не можна, і навіть у Росії використовувати не можна. Тепер далі. Зв'язок, контекст загроз цих ботнетів. Згідно зі звітами Google, від липня 2026 року ботнети на кшталт NetNut, POPA інтегрують свої шкідливі SDK у безкоштовні додатки на офіційні клієнти, наприклад, SmartTube. До речі, SmartTube, твою мать! Сторонні магазини додатків або безпосередньо в дешеві ТВ-бокси. Головна мета таких ботнетів – непомітно перетворити домашній пристрій на проксі-вихід Exit Node для маскування зловмісного трафіку. Хоча у прошивці не знайдено прямих стрінгів, що вказують, зараз про стрінги доколупаються у коментарях, що вказують на інтеграцію, на створення умови вимкнений Play Protect права у сторонніх маркетах, папки автозапуску з правами 777 та відкритий ADB-порт є ідеальними та максимально сприятливим середовищем для завантаження та безперешкодного запуску таких проксі-клієнтів. А тепер далі. Тут є доведені логічні ризики і непідтверджені заяви.
Ну, перше, доведені, я вже вам сказав, що встановлено. Логічні ризики – це пристрій, по суті, готовий для зараження. І чи допоможе очищення, нас не сильно турбує. От фінальний вердикт – це оцінка безпеки прошивки. Категорична, неприйнятна. Тут є обґрунтовання, те, яке я вам розповів. І в нас виходить ситуація, що в нас на українському ринку є безліч ТВ-боксів без сертифікації, які мають в собі просто-напросто російські бекдори у вигляді скритих русторів і тому подібних сервісів на сторонніх прошивках. Я не кажу, що Slimbox це робив навмисно. Ну, рустор там не з'явиться навмисно, не навмисно, наприклад. Він це зробив навмисно і надав йому права навмисно. Але давайте так, сандмани, різноманітні Slimbox модифікації – це просто срака. Це по-перше. По-друге, ми спочатку почали модифікувати, потім зрозуміли, що це настільки глибоко заражені, фігово зроблені прошивки. Вони там вкрали у когось щось напихали в одну прошивку, щоб воно працювало, вони це все склали, і воно працює. Воно працює, але те, що воно диряве, це факт. Ми портували для Nexo на X11, одну вичистили як могли, там половина не працює, бо коли ти починаєш видаляти оці всі моменти безпекові, то починаються проблеми з робочими моментами деяких цих складових цих фігових прошивок. Ми будемо випускати прошивки для ТВ-боксів, почнемо конкретно з Nexo на X11, зараз буде портована прошивка Slimbox на Steша TV, а потім ми зробимо нашу прошивку, вона буде мінімалізована настільки, що все буде літати. Просто вся система просто літає. І вже на неї модульно можна встановити. Вам потрібен самбо-сервер, який було вкрадено у Югуса. Ми вам зробимо свій самбо-сервер. Буде свій CIFS-клієнт, буде свій самбо-сервер. Ми візьмемо open-source проекти, якщо потрібно, зазначимо їх авторів. І будемо використовувати нормальні методи блочної встановлення. Тобто це буде прошивка з закритими бекдорами, куди ви блочно зможете ставити на рівні, наприклад, на рівні якогось програмного забезпечення просто-напросто компоненти. Тому підписуйтесь на наш канал, будете першими у курсі. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, також будете у курсі. А з вами був Бабл. Пишіть свої коментарі на каналі Технозон Україна. На все добре.